Ось уже кілька місяців, як схід України лихоманить від тероризму. Для наведення ладу на Донбасі українська влада розпочала антитерористичну операцію. Однак ефекту, якого очікували українці, вона не дала. Терористи і досі тероризують мешканців Донбасу. А після виборів президента у суспільстві жваво заговорили про запровадження на Донбасі особливого стану. Надзвичайний стан вводиться на 30 суток. Якщо є можливість, якщо потреба є, то він вводиться на 60 діб. Я особисто підтримую введення військового стану на території Донецької та Луганської області і на прикордонних районах з цими областями. А виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов зобов'язав Раду національної безпеки та оборони України подумати над доцільністю запровадження воєнного стану в Луганській та Донецькій областях. Отже, надзвичайний чи воєнний стан? Що означають ці особливі режими і як вони вплинуть на права та свободи українців? Надзвичайний стан. За чинним українським законодавством, надзвичайний стан запроваджується лише за наявності реальної загрози безпеці громадян або конституційному ладові. Зокрема, причинами для введення надзвичайного стану можуть бути техногенні та природні катастрофи, тероризм, масові безлади з насиллям, спроби захоплення державної влади та вторгнення на територію України іноземних військ. Надзвичайний стан запроваджується наступним чином. Президент України виходить з ініціативою до парламенту. Парламент, якщо проголосував, президент затверджує, виносить указ. Указ декларують в офіційних виданнях «Голос України», також «Урядовий кур'єр», після чого в засобах масової інформації кожні 5 хвилин усі без виключення засоби масової інформації, а також інтернет, повідомляють, інформують людей про те, що на певній території або на території всієї країни запроваджується надзвичайний стан. У разі запровадження надзвичайного стану права та свободи українців зазнають певних утисків. Можуть з перебоями працювати мобільники та інтернет. Можуть бути відключені деякі телеканали, якщо влада вирішить, що вони загрожують ситуації. Звичайно, окрім державних каналів, також може бути запроваджена комендантська година. Це той період часу, коли по вулицям заборонено будь-кому пересуватися за виключенням осіб, які мають спеціальні перепустки. Причому незалежно, чи це військові, чи працівники правоохоронних органів, чи чиновники, чи пересічні громадяни. В разі введення надзвичайного стану і особливо цього часу комендантського, якщо людину намагаються крикнути, зупинити в цей час, людина не зупиняється, дається пряма вказівка на пряме знищення без попередження цієї людини. Де-факто кияни частково кілька днів жили в умовах майже надзвичайного стану. Це було під час лютневих подій на Євромайдані. Тоді містян раніше відправляли з роботи додому. Інтернет та зв'язок працювали з перебоями. А після 19-ї години вулиці столиці були майже пустими. В'їзди та виїзди з Києва були перекриті. Однак офіційно надзвичайного стану ніхто не оголошував. Надзвичайний стан нічого не вирішує. Коли вирішує питання, то це може говорити тільки про військовий стан. Воєнний стан. Режим воєнного стану запроваджується лише у разі збройної агресії проти країни чи нападу на неї, якщо це загрожує незалежності та територіальній цілісності держави. Процедура введення цього режиму аналогічна процедурі запровадження надзвичайного стану. Пропозиції подає президенту Рада національної безпеки і оборони. Гарант видає відповідний наказ, а Верховна Рада протягом 2 тижнів затверджує його. А далі наказ президента оголошується по радіо та телебаченню, щоб про нього знали всі громадяни. Воєнний стан може бути запроваджений або на всій території України, або ж в окремих регіонах, не менше, ніж на 2 місяці. Права та свободи українців обмежать так само, як і під час надзвичайного стану. Але є деякі відмінності. Воєнний стан, він контролюється повністю військовими, але і всю відповідальність на собі теж мають військові за смерті, за, скажімо, якісь локальні війни, за їх наслідки, за пошкодження майна, за інші наслідки. Також військове командування разом з місцевою владою отримує право запровадити трудову повинність та залучити до корисних робіт цивільних українців. А в небезпечних регіонах може взагалі оголосити евакуацію людей.
людей. Самі ж військовозобов'язані та призовники не матимуть права змінювати місце свого проживання. Військовому командуванню дозволено забороняти і діяльність деяких партій. Тим часом правозахисники кажуть, в Україні є всі причини для запровадження чи то воєнного, чи то надзвичайного стану на Донбасі. Однак дивуються, чому влада не зробила цього раніше, коли почалася російська анексія Криму та збройні конфлікти на сході України. І додають, саме завдяки надзвичайному або воєнному стану ситуацію на Донбасі можна стабілізувати за лічені дні. Что военное, что чрезвычайное положение, они идентичны. Вот. Они неприятны, они ущемляют, конечно, свободу человека, но они в данном случае они необходимы. Бояться этого, ну, скажем так, не надо бояться, так как боятся многие. Потому что, прежде всего, они ущемляют и помогают бороться с криминалитетом, который сейчас как бы и воюет. Представителям АТО гораздо будет проще и легче бороться с террористами, когда ночью никого не будет на улицах, когда мирные жители не будут находиться вместе с террористами и размахивать триколорами. Судовая система будет работать в обычном режиме, военно-полевых трибуналов не будет. Вот, ничего такого не будет. Мы живем в Украине по Конституции и по законодательству Украины.